суботу, 12 січня, в Ужгородському греко-католицькому Хрестовоздвиженському катедральному соборі відбулася єпископська хіротонія владики Ніла Лущака, єпископа-помічника Мукачівської греко-католицької єпархії. Головним святителем був владика Мілян Шашік, а співсвятителями – владика Вільям Скурла, митрополит Піцбурзький, та архієпископ Цирил Василь, секретар конгрегації для Східних церков. Участь у хіротонії взяв апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Галіксон, глава ВКЦ Святослав Шевчук, католицькі єпископи двох обрядів з різних куточків України, а також з-за кордону. Дев'ятнадцятого січня на площі Ринок у Львові відбулося традиційне міжконфесійне водосвяття. Цього року освячення води очолив єпископ Львівський і Галицький Української православної церкви Московського патріархату владика Філарет. Розлюблена Тесіна імену. 23 січня у Львівській міській раді відбулося громадське слухання щодо місця розташування проекту екуменічного комплексу імені Івана Павла ІІ на вулиці Пимоненка і Хлібній. Представники управління Римсько-католицької церкви наголосили, що завданням центру буде просвітницька діяльність. У ньому проводитимуться різноманітні тренінги, лекції, виступи, спрямовані на поєднання християн. Оскільки на слуханнях були відсутні мешканці прилеглих територій, вирішено довідатись про їхнє ставлення до проєкту, а також запропоновано представити приблизний план забудови екуменічного комплексу. 24 січня після довготривалої боротьби з раком легень у віці 83 роки помер кардинал Юзеф Глемб, який був головою католицької церкви у Польщі з 81 по 2009 рік. Відомий за те, що твердо відстоював позиції церкви під час військового стану, організовував поїздки Івана Павла ІІ та Бенедикта XVI до Польщі, а також славився своєю екуменічною діяльністю, діалогу з православною та англіканськими церквами. П'ятого січня у столиці США, Вашингтоні, відбувся 40-й марш за життя. Щорічний протест проти абортів перенесено з традиційної дати 22 січня у зв'язку з інаугурацією Барака Обами. Саме в цей день, 1974 року, 20 тисяч людей зібралося біля Капітолію, щоб протестувати проти легалізації абортів, що була прийнята найвищим судом США. Гаслом цьогорічного маршу стала формула «40 дорівнює 55М», що вказує на смерть 55 мільйонів людей унаслідок абортів у США за 40 років. Папа Бенедикт XVI підтримав марш у своєму твіттері і запевнив, що молитиметься за політиків, аби вони захистили ненароджених дітей і пропагували культуру життя.